відпочити душею та тілом. Саме з такою метою до берега річки Латориця приходять рибалки, розкладають вудочки та натинають наживку. Займаємося вже давно, років, мабуть, 20-25. Рибу приходимо ловити, то віддих. Займаюся рибалкою з дитинства. То вже дуже давно. А на що ловлю? У цьому процесі головне не улов, розповідають чоловіки, а процес. Тому свої трофеї відпускають назад до річки. Рибалка – це хобі, в першу очередь. Віддих. Для когось може і кайф, але для мене кайф. Тут на озера різні, Латориця, на Уж, на Боржаву їздили, на Тису їздили. Лише спортивний. Інтерес лише спортивний. Мрена попадається, підуст, голавлик. Ну, в цей період в основному. Попри дощ та холод, завжди приходять до водойми та релаксують на природі. Це хобі. Але я прийшов з ночної зміни і сюди. Вмісто того, щоб іти спати, я прийшов на рибалку. Я люблю рибачити, так що фіолетово це дощ паде, це сніг паде, це що паде, це сонце гріє. Все рівно. Головне, щоб процес був. Наживку обирають різну, в залежності від риби. Наживку обираємо пуфік. Я купляю, то я знаю, що пуфік може бути опариш. Зараз на опариша ловлю. А що найкраще підходить? Ну, на цей метод, що я ловлю зараз, опариш. Зимня рибалка, пуфік, ні? І все. На фідера, на пуфіка. Риба не головне, головне – процес. Особливих секретів для ловлі риби немає, кажуть рибалки. Головне – хороший настрій. Секретів нема, але деколи використовував. Зараз покажу, що я не знаю, в Мадярщині був купив. Ваніль. Такий, як ваніль. Ванілька така. Я нічого не мішаю, ні в що. Просто тупо геркулес і все. Звісно, запорукою успішної риболовлі є правильне визначення місця, снасті, підготування, наживки, діляться рибаки. Тому риболовля є хорошим способом відпочити не лише тілом, а й душею.